Бразилець Аріель Франко потрапив до в'язниці за продаж наркотиків. Відсидівши, хлопець заприсягнувся, що більше ніколи не повернеться за грати, а його сім'я не буде злидарювати. Сьогодні він найвідоміший перукар в одному з найбільш густонаселених міст світу – Сан-Паулу. Аріель створює просто неймовірні чоловічі зачіски, що за формою нагадують коки у стилі Елвіса Преслі. Їхня особливість у тому, що ці куленепробивні причесони неможливо зіпсувати завдяки особливій технології, яку придумав парубок. Вони не втрачають свою форму навіть під колесами автомобіля, не мнуться і не гнуться протягом тижня. Тепер до його перукарні стоїть черга, а родина Франко живе в достатку. Ми стаємо міцнішими там, де ламаємося.